Je to ďalší diel série Ukrajinský s jedlým. Venujem sa tu popisu jedla. Я не ем кашу. Nejem kašu. Вы пьете воду? Vy pijete vodu? Voda. Воду. Ты любишь кашу? Ľubi, máš rád kašu? Так, я ем рыбу. Áno, ja jem rybu. Вони люблять кашу, рыбу и яйця. Вони мають раді. Вони люблять кашу. Кашу. Рибу. Рибу. А яйця. І яйця. Він не любить рибу. Он не має рад рибу. Ви любите каву? Маєте раді каву? Каву. Каву. Я не їм ковбасу. Я не їм ковбасу. Ковбасу, ковбасу. Ковбасу. Вона любить ковбасу і не любить майонез. Вона має рада ковбасу, а не має рада майонезу. Так, я люблю піцу. Ано. Я мам рад піцу. 40. 40. Людя. Люди. Каша. Каша. 20. 20. Воду. Я люблю пиццу. Где моя пицца? Мам рад пиццу. Где є моя пицца? Не маю раді каву, а вино. Вони не люблять каву і вино. Вони мають раді піцу. Вони люблять піцу. Перфектно.